Як змінити програми з історії для учнів 5-9 класів так, щоб і цікаво було, і діти виросли справжніми патріотами, вирішували освітяни на міністерській нараді. За історію у залі битва не на жарт. Та й питання у порядку денному непрості. Намагаємося зробити певні, скажімо, зміни, пов'язані з нинішньою ситуацією політичною в Україні. Деяка корекція, скажімо, шкільних програм, наголосів на різних періодах української історії. До таких змін можна сказати, скажімо, нав'язування терміну «Велика вітчизняна війна» замість Другої світової, скажімо, викидання з програми тем, пов'язаних з українською повстанською армією. Історик Ігор Гирич має на увазі корекцію поправок, які внесла в підручники та програми команда Дмитра Табачника. До чого призводять маніпуляції з історією, знає Тетяна Філіпенко. Вона єдина представниця Донеччини серед учасників семінару. У травні один із учнів, коли пройшов референдум, він прийшов і сказав, а чому не викладаєте історію України, можливо, зараз не потрібна вона. Кажу, то йди вчи історію Новоросії, я буду викладати Україну. І за літо дуже змінилася ситуація, тобто цей учень тепер навіть зі мною хоче говорити тільки виключно українською і вступати до вузів України. Тобто діти дивляться, споглядають цю ситуацію, і вони розуміють, що ідеологічні викривлення були. Фахівці кажуть, оскільки команда Табачника історію не переписувала, а просто наказувала видаляти незручні факти, відновити все буде нескладно. От тільки робити це, вважає автор підручника з історії Олена Пометун, треба з розумом. Діти, ну маленькі діти, 5 клас – це 10 рочків. І звичайно, що їм і так забагато. Пояснити на одному уроці, що таке дисиденти відриві від контексту, це тільки загальне дуже формулювання. А от шестикласниця Дар'я Бебех каже, інформації багато не буває. У підручниках для 5 класу скоротили розповідь про Михайла Грушевського. І дівчинка це відчула. Ну, шукати доводилося там про одного політичного діяча, здається, про Грушевського. Там не все було в підручнику. А вчитель задав, так. Угу. То я шукала в інтернеті. Одна тема якоїсь доторкаються і одразу на іншу перестрибують. І я б хотіла, щоб більш вони доповнювали ці теми. За результатами наради, Міністерство освіти зібрало рекомендації вчителів та науковців щодо змін у програми. Пропозиції обіцяють вивчити та систематизувати, деякі втілити в життя. Проте не зараз. Треба зачекати, доки завершиться термін дії нинішніх програм. Тетяна Орлова, телеканал «Віта».